вас в ефірі програма «Сьогодні головне» в студії Анастасія Лоза та Ірина Мельник. Доброго вечора. Сьогодні в цій студії ми обговоримо дві теми. Правозахисник Олександр Гашпар звернувся до суду через те, що вважає рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про обмеження проїзду пільговим категоріям громадян порушенням їх прав. Після випуску новин пан Олександр буде в нашій студії і з ними поговоримо про законність такого рішення. Ну і сьогодні в Чернігові під стінами Чернігівської міської ради відбувся мітинг батьків проти дистанційного навчання. Проти чого виступають батьки в студії після випуску новин, розповість Людмила Цвітаєва, одна з організаторок мітингу. Ну і також ми поговоримо про те, як дистанційне навчання впливає на якість освіти. До нас в студію прийде Яніна Тимошенко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міської ради. Тож, дочекайтеся про все це після випуску новин. Ну а коротко про те, що ж чекає на вас у випуску, дивіться прямо зараз. Голову Чернігівської райдержадміністрації Сергія Журмана затримали. Його підозрюють в отриманні 10 тисяч доларів хабара. Батьки у Чернігові протестували проти дистанційного навчання. Чернігівський правозахисник в суді оскаржує скасування пільг на проїзд у громадському транспорті. Сьогодні голову Чернігівської райдержадміністрації Сергія Журмана затримали співробітники СБУ. Його підозрюють в отриманні 10 тисяч доларів хабара за сприяння у зміні цільового призначення земельної ділянки в Чернігівському районі площею 6 гектарів. Про це повідомила голова Чернігівської облдержадміністрації Анна Коваленко. На місці затримання були і наші кореспонденти. Детальніше в сюжеті. Сьогодні близько 15-ї години дня біля житлового масиву поблизу готеля «Ріверсайд» працівники СБУ провели спецоперацію. Затримали очільника Чернігівської райдержадміністрації Сергія Журмана. Провели обшук у його автівці. На місце затримання наша знімальна група приїхала близько 16-ї години. Правоохоронці надавати коментарі відмовилися. Вести відеозйомку дозволили лише здалеку. Спілкуватися з Сергієм Журманом не дозволили, він затриманий. О 16:15 на нього вдягнули кайданки. У цей час обшуки тривали і у Чернігівській райдержадміністрації. Співробітники СБУ проводили слідчі дії. Журналістів до приміщення не пустили. Сергія Журмана підозрюють в отриманні 10 тисяч доларів хабара, каже голова облдержадміністрації Анна Коваленко. Затримали його за хабар в 10 тисяч доларів, за те, що він намагався вирішити питання там з оформленням земельної ділянки. І все, що більше, да, більше інформації ми надати не можемо, це таємниця слідства. Зараз цим займаються вже спеціальні органи. Анастасія Лозай, Гордій Єрмак та Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Нині ми намагаємося отримати коментар Сергія Журмана або ж його адвоката. Нагадаємо, на посаду голови Чернігівської райдержадміністрації Журмана призначили у червні цього року. Він – депутат Чернігівської облради цього скликання. З 2014 до 2015 року був виконуючим обов'язки голови облдержадміністрації. Два місяці під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід сьогодні обрав Голосіївський районний суд для керівника Менської місцевої прокуратури Дмитра Столярчука, який причетний до смертельної ДТП. Нагадаємо, в понеділок близько 9:30 ранку біля Березни автомобіль «Акура» виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з легковиком ВАЗ. Від отриманих травм водій та пасажирка ВАЗу померли на місці ДТП. Як підтвердили в прокуратурі області, за кермом авто «Акура» був керівник Менської місцевої прокуратури Дмитро Столярчук. Він їхав по роботі та на момент аварії був візуально тверезим. Проти дистанційної форми навчання у школах протестували батьки у Чернігові. О 12:00 вони зібралися у сквері імені Попудренка біля приміщення міської ради. Поспілкуватися з батьками, які вимагали повернути учням з 5 по 11 класи навчання у стінах школи та відвідування гуртків, вийшов начальник управління освіти Василь Білогура та заступник міського голови Андрій Черненко. Вони повторили, що попередньо дистанційне навчання триватиме до 13 листопада, потім рішення у міськраді прийматимуть, виходячи із кількості хворих. Деталі у сюжеті Юлії Кулик.
Дитя, сидівши вдома, воно не набере таких знань, які йому дасть вчитель в школі. Тому що вдома воно, ну що, сидить батько чи мати, буде кричати на нього, воно все одно буде своє думати. Вони тупими будуть рости, ви розумієте? Тупими. На акцію протесту проти дистанційної форми навчання батьки вийшли втретє. Сьогодні зібралося 24 учасники. І змучилися. Ми не досипаємо, тому що у нас голова болить, ми в стресі, в сім'ях ругні. Папа, да задовбала мені ваша школа, тому що він прийшов домой віддохнути, а у нас уроки. Якщо держава відправляє дітей на дистанційну освіту, вона має забезпечити цю освіту, так? Інтернет стабільний, робоче місце, комп'ютери. Держава цього не зробила, тому ми проти. Василь Білогура сказав, що освітній процес триває, і всі учні у Чернігові здобувають освіту. Змінилося режим роботи і форма роботи. Близько 30 дітей весною не було можливості технічних засобів для спілкування, для яких було забезпечено надання матеріалу в друкованому вигляді і спілкування в друкованому вигляді. Серед претензій до дистанційного навчання батьки називають велику кількість завдань на самоопрацювання та малу кількість онлайн-занять. Якщо вчителі не проводять начитку щонайменше 30% матеріалу, Василь Білогура радить звертатися до керівників навчального закладу. Каже, перехід на дистанційну форму навчання певних класів був необхідним. На межі зриву взагалі будь-якого освітнього процесу ми були в третій школі, ми були в 22-му ліцеї. Якби не було прийнято якраз вчасно прийнято рішення, то ми б могли б і прийти до того, що всі закрились на самоізоляції. Про психологічні особливості дистанційного навчання розповіла психологиня Світлана Ющенко. Велике навантаження лягає на саме вчителів, коли працюють, скажімо, дистанційно, то дуже легко дитина втрачає можливість вийти зі цього зв'язку, тобто відволіктися на тому ж самому уроці, тобто продумувати інтерактив, який буде допомагати дитині повертатись, знімати напругу, це найголовніше для батьків. Юлія Кулик, Олександр Сідько, новини на Суспільному. За минулу добу коронавірус виявили у 154 жителів області. Крім того, 87 хворих одужали, двоє померли. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Нагадаємо, за період пандемії на Чернігівщині виявили 9367 випадків захворювання на коронавірус. 4417 людей одужали, 156 померли. Міським головою Чернігова став Владислав Атрошенко, а більшість місць у міській раді отримав рідний дім. Міська територіальна виборча комісія оголосила офіційні результати виборів. Представники партії Атрошенка отримують 26 із 42 депутатських мандатів. Ще по 4 депутати увійдуть до складу міськради від партії «Слуга народу», «Наш край», «Опозиційна платформа за життя» і «Європейська солідарність». Подробиці далі у сюжеті. З відривом у 59 тисяч голосів перемогу на посаду міського голови Чернігова здобув Владислав Атрошенко. За нього проголосували 77,49% виборців. Такі офіційні дані оголосила сьогодні Чернігівська територіальна виборча комісія. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрали кандидати на посаду міського голови Атрошенко Владислав Анатолійович у кількості 62937 голосів, що склало 77,49% від загальної кількості проголосуючих. Друге місце посів Вадим Антошин від опозиційної платформи «За життя». За нього проголосували 3656 виборців. Третім став Юрій Тарасовець від «Слуги народу». За нього свій голос віддали 3517 людей. До складу міської ради восьмого скликання потрапили представники п'яти партій. Із 42 місць у раді 26 займуть депутати від рідного дому. І по 4 від партії «Слуга народу», «Наш край», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність». А отже, у міськраді буде монобільшість, сказав Суспільному керівник освітнього центру «Ініціатива» Павло Пущенко. 26 депутатів плюс голос міського голови, 27 голосів, при необхідних 22, це з запасом. Тому вони не мають повністю, скажімо, розв'язані руки, так, і розуміючи, що міський голова є керівником, досить жорстким керівником в плані прийняття рішень, то фактично вся влада в Чернігові зосереджена в руках однієї людини. Конкурентів в них фактично немає, тому що ті фракції по 4 депутати, які ще зайшли, 3, ну вони
не зможуть нічого протиставити фракції міського голови. Дар'я Янушкевич, Дмитро Сахон. Новини на Суспільному. Зараз триває засідання обласної територіальної виборчої комісії. На ній мають оголосити результати голосування за депутатів до Чернігівської обласної ради. Які політичні сили до неї потрапили, ми вам розкажемо у наступному випуску о 20:40. Ознайомитися із поіменними списками депутатів чернігівських міської та обласної рад можна на сайті suspilne.media. Оскаржити скасування пільг у громадському транспорті. Правозахисник Олександр Хашпар подав заяву в суд на рішення Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Чернігівської міськради. 27 жовтня вона відмінила пільги на проїзд у громадському транспорті у години пік – з 6 до 9 ранку та з 4 до 7 вечора. Чи законне таке рішення, дізнавалась Ольга Онищенко. Особа з інвалідністю першої групи. 5 гривень. От, всі платять, машина, всі платять. Виходи. Виходи, будь ласка. Руками не чіпай. Поліцію викликають. Бо машина, я спішу, виходіть від автобуса. Я теж спішу. Я теж спішу. Ви не праві. Я не правий. Так, правозахисник Олександр Гашпар 29 жовтня о 18 годині вечора повертався додому з лікарні. Два роки тому внаслідок хвороби, через хворобу мені було встановлено першу групу інвалідності. І три рази на тиждень я вимушений їздити в Чернігівську обласну лікарню для проходження 4-годинних процедур. Кожного тижня. І в мене не було особливої готівки, була картка тільки. І зайшов в тролейбус, і автоматично вже приділив своє посвідчення особи з інвалідністю, на що отримав вимогу кондуктора оплатити свій проїзд. Пізніше, каже Олександр, довелося таки заплатити за проїзд. Рішення про відміну пільгового проїзду у години пік ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки 27 жовтня. В ньому йдеться, що з 6 до 9 ранку та з 16 до 19 пасажири-пільговики мають сплачувати повну вартість квитка. І наступного дня я вже подав через систему електронний суд позовну заяву про скасування цього пункту рішення, яким було обмежене право пільгових категорій на пасажирів на обслуговування. Внаслідок дії цього рішення мені було завдано і матеріальну, і моральну шкоду, тому що мене публічно принизили в тролейбусі і вимагали те, що не передбачено законом. Заступник міського голови Андрій Черненко каже, таке рішення комісія прийняла через те, що місто перебуває у червоній зоні. Це був компроміс, щоб не зупиняти транспорт взагалі. Це мало розвести потоки, спонукати, зокрема, пенсіонерів планувати свої поїздки на інший час. Тому прийнято рішення на сьогоднішній. Хоче людина їхати, хай їде, але заплатить, це її буде якось стримувати для необдуманих якісь поїздок. З розумінням, хай відносяться до цього, це така, ми не будемо вже виділяти там, у нас 64 категорії, яких там пільговиків. Тому вже пішли в міністерстві на те, щоб дозволити, але з обмеженнями. Але і так комусь не до подоби, що чому обмежили. Давайте закриємо повністю весь громадський транспорт. Юрист Олексій Кінебас каже, рішення комісії незаконне. На моє глибоке переконання, це рішення, звичайно, м'яко кажучи, не дуже законне. Чому? Тому що всі ці пільги, вони, як правило, встановлюються законом. Тобто спеціальним нормативно-правовим актом, який було прийнято Верховною Радою. Звичайно, жодна комісія міської ради жодним чином, скажімо так, зупиняти дію певного закону не може. Якщо цього потребує ситуація епідеміологічна, то теоретично можна взагалі зупинити весь громадський транспорт. Розгляд справи Олександра Гашпара суд призначив на 23 листопада. Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Цю тему більш детально продовжить обговорювати в студії сьогодні головне, тому не перемикайте. Ірино, передаю вам слово. Анастасія, дякую. Отже, в прямому ефірі на Суспільному в Чернігові триває програма «Сьогодні головне». Як ви почули з сюжету новин, правозахисник Олександр Гашпар звернувся до суду через те, що вважає рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій про обмеження проїзду пільговим категоріям громадян з 6 до 9 години і з 16 до 19 години порушенням їх прав. Пан Олександр уже у нас в студії. Пане Олександре, вітаємо вас.
І ми поговоримо якраз про законність такого рішення. Но варто зазначити, що ми анонсували, що участь у програмі «Сьогодні головне» мав би взяти Олександр Рижий, начальник міського управління транспорту. Пан Олександр збирався до нас прийти, проте за 3 години до початку програми зателефонував і сказав, що не зможе взяти участь у програмі з поважних причин. Ми записали його коментарі, і ви їх почуєте протягом програми. Нагадаю вам, програма «Сьогодні головне» виходить в прямому ефірі. Якщо ви хочете висловити свою думку з приводу того, що відмінений проїзд, вірніше, обмежений для пільгових категорій, будь ласка, телефонуйте до нас в студію. Телефон 67-87-33, код Чернігова 0462. Також ми чекаємо на ваші запитання і коментарі у Телеграмі та Вайбері за номером 093-23-00-123. Ну і спочатку ми поговоримо про те, чому на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняли рішення щодо обмеження пільгового проїзду у громадському транспорті. Ну і про це нам розповів і пояснив таке рішення Олександр Рижий, начальник міського управління транспорту. Враховуючи те, що йде пік захворюваності на коронавірус, і враховуючи те, що в червоній зоні це зовсім зупинка громадського транспорту, потрібно було винайти рішення, як доставляти місця до роботи, да, працездатне населення. А те, що при червоній зоні транспорт працює тільки по посадочних місць, а тролейбус він розрахований на 100 чоловік, а тільки може перевозити 30. Транспорт не забезпечили ту можливість, яку, щоб доставити вчасно всіх людей до роботи. Було прийнято рішення тимчасово обмежити дії пільги, і пільга, щоб діяла після 9-ї години. Пільги не відміняються, вони як діяли, так і діють, але тимчасово обмежений час. 3 години зранку і 3 години ввечері. Тобто це 80% пільги діють в час, коли діють пільги. Пане Олександре, отже, ми почули, що пільги не відміняються, а обмежуються тимчасово і обмежуються в часі. От як ви сприймаєте такі рішення? Я сприймаю це рішення, вважаю, що воно повністю незаконне, і саме тому я звернувся до суду. Пояснення начальника управління транспорту, вони не витримують жодної критики. Тому що неодноразово вже і Конституційний суд, і Верховний суд висловлювали свої правові позиції стосовно звуження або обмеження конституційних прав, або прав, які гарантовані законодавством України, законами України. І те, що вони кажуть, що вони лише обмежили певний час, це називається звуження змісту прав і обсягу свобод. Прав і свобод громадян, які мають право на цей пільговий проїзд. Зокрема, стаття 38 примітка 1 Закону про основи соціальної захищеності інвалідів чітко каже, що інваліди першої та другої групи мають право на пільговий проїзд усіма видами транспорту міського, окрім таксі. І в цій же статті зазначено, що звуження змісту і обсягу прав осіб з інвалідністю на пільговий проїзд не допускається. Це припис, пряма імперативна норма закону. Тобто змінити цю норму можна виключно з внесенням змін до цього закону. І міська комісія не може ніяк змінити і заборонити, обмежити ці права, які гарантовані законом України. Тобто вона не має таких повноважень, згідно взагалі, з українським законодавством? Вона не має повноважень, тому що є положення. Здається, в вересні 2017 року ця комісія була створена рішенням виконавчого комітету як дорадчий орган при виконавчому комітеті, і був затверджений персональний склад цієї комісії. Є положення на сайті Чернігівської міської ради, є положення про цю комісію. Тобто вона, в якому вказано, що може комісія, чого не може? Вона створена для координування там органів місцевого самоврядування, підприємств, установ при ліквідації якихось надзвичайних ситуацій. Вона там запитує інформацію, координує роботу, але приймати ось такі, тим більше суд визнав, що це нормативно-правовий акт, право видавати нормативно-правові акти, змінювати норми права, ця комісія взагалі не має. Це поза межами їх повноважень, поза межами абсолютно. А хто би міг прийняти таке рішення? Це повинні бути зміни до законодавства? З Конституцією визначено, що права і свободи людини визначаються виключно законами України. Крапка. Тобто, наприклад, Верховна Рада могла би ініціювати зміни? Верховна Рада могла внести зміни. До речі, хотів би сказати, що міська рада давно має повноваження монетизувати пільги.
Це право їм було надано ще 2 роки тому, здається, постановою Кабінету міністрів органам місцевого самоврядування було дозволено монетизувати пільги. Тобто, поясніть, будь ласка, простою мовою, що це означає. Це органи місцевого самоврядування через органи соціального захисту тим людям, які мають право на пільговий проїзд, компенсують, наприклад, з розрахунку 30 поїздок на місяць, компенсують вартість цього проїзду і всі на рівних умовах платять за проїзд. Цією постановою майже ніхто в Україні не скористався з органів місцевого самоврядування, тому що потрібно загравати зі своїм електоратом. І це може позначитися на тому чи іншому уподобанні електорату. От, і не скористалися. Міська рада у нас вирішила, що вона приймає програму компенсації перевізникам за пільговий проїзд. І, от, наприклад, 20 жовтня 6 300 тисяч гривень було перераховано комунальному підприємству Чернігівське тролейбусне управління за перевезення пільгових категорій. А звідки у вас така інформація? Це інформація, є дата, там було перераховано всі платежі, які проходять через казначейство, управління транспорту перерахувало 6 300 тисяч. Плюс автомобільним перевізникам менші суми компенсуються, але компенсуються. Це кошти за 2020 рік, це так? Було 6 300 000, це за вересень 2020 року. За вересень, за один місяць так. Було призначення платежу, перерахування коштів за місяць. Але справа в тому, що в 2017 році були ще прийняті, запровадився у нас в місті електронний квиток, і передбачало, що пільговики також будуть отримувати якісь спеціальні посвідчення в управлінні соцзахисту, і з цими посвідченнями будуть отримувати електронний пільговий квиток. У нас досі не введено контролю за пільговими перевезеннями, і ніхто не знає, скільки насправді пільговиків перевозить ЧТУ або автомобільний перевізник. І розрахунки надаються, просто з потолка беруться і надаються розрахунки, які компенсуються. Тобто ви вважаєте, що такий підхід, монетизація пільг, дозволило б врегулювати ситуацію от саме в такий період, коли Чернігів... Такий інструмент, до речі, у органів місцевого самоврядування є. Вони можуть цим скористатися, але вони ним не користуються. Вони вирішили і піти іншим шляхом. Пане Олександре, на вашу думку, як можна розрахувати кількість поїздок, щоб людина отримала монетизовану пільгу от саме на проїзд в громадському транспорті? Чи є, є відповідна методика, якимось міністерством, зараз не згадаю, з яким розроблена, але є спеціальна методика, по якій розраховується кількість поїздок, яка має компенсуватися пільговим категоріям. На своїй сторінці у Фейсбуці ви розмістили відео вашої суперечки з кондуктором. Частково ми його вже бачили у випуску новин. Ми також вирішили показати його фрагмент і потім обговоримо в студії. Снимать мне нельзя. За что? Проезд у вас платный. Я вам показал удостоверение. 5 рублей проезд. Особа с инвалидностью первой группы. 5 гривен. Вот, все платят мужчина, все платят. И снимать мне не надо. Что вы мне показываете? Пане Олександре, ваша суперечка з кондуктором. Ви розумієте, що кондуктор виконував рішення міської комісії? Я розумію, що, але в будь-якому разі незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності, і кондуктор, в принципі, має розуміти, що якщо йому видають незаконний наказ, що він незаконно стягував плату, то він, в принципі, як працівник Чернігівського тролейбусного управління, в подальшому, якщо це рішення я визнав незаконним, він буде відповідати саме за те, що він образив мене, за те, що вимагав незаконно плати за проїзд. Тобто після того, як буде рішення суду, ви ще збираєтеся відстояти свої права і перед Чернігівським тролейбусним управлінням? Що ви будете звісно, робити? Звісно, тому що це відео, цей кондуктор, в принципі, публічно там зупинив тролейбус, вийшов з тролейбуса, крутив постійно пальцем біля скроні, казав, що я больний, що я дурак, псих, принижу мене перед усім тролейбусом, хоча це його вимоги були абсолютно незаконні. Він не мав на це права. Я вважаю, що в даному випадку він протиправно і порушив мої права. От ви говорили про повноваження, чи може комісія міська з питань техногенної безпеки приймати такі рішення? Так само і кондуктор не може одноосібно приймати рішення, брати з вас кошти чи ні. Я думаю, що він прийшов зранку на роботу, до нього довели рішення і йому розказали, як саме має сьогодні працювати громадський транспорт і діють, і в який час діють посвідчення. Буквально я їхав до вас на ефір,
Зайшов 24-й тролейбус, ще не було 19-ї години, приділив своє посвідчення. Водій мені нічого не сказав з приводу оплати, і я проїхав згідно з своїм посвідченням. Проїхали безкоштовно? Безкоштовно. Добре. Ну і наші колеги поцікавилися, чи можна збільшити кількість транспорту на час карантинних обмежень, щоб не було скупчення людей. Олександр Рижий відповів, що такої можливості немає. У нас в громадському транспорті хворіють теж обслуговуючий персонал. Це і водії, це і кондуктори. Тобто на сьогоднішній день в тролейбусному управлінні вже нараховується більше 40 людей, які захворіли. Так, що в мене в управлінні більше вже 50% персоналу хворіє. Пане Олександре, от ви бачите ідею вирішення цієї проблеми роботи транспорту в тому, що мають бути монетизовані пільги на перевезення, на проїзд, вірніше, в громадському транспорті, але це питання в часі тривале. От на вашу думку, як саме зараз, коли Чернігів з 19 жовтня і зараз вже третій тиждень, коли ми в червоній зоні, можна вирішити питання проїзду в транспорті в громадському, щоб не було скупчення людей? Ну, взагалі, я прибічник велоруху. Я намагаюся, от літку, весною я намагаюся більше їздити на велосипеді. Але інколи обставини не дозволяють користуватися велосипедом, доводиться користуватися, на жаль, громадським транспортом. І це, до речі, була б гарна нагода для популяризації і пересаджування містян на велосипеди, до речі. Ну, а це показує ще одну проблему, яка у нас є в місті. Це недостатність, транспортна проблема, тому що Чернігівська міська рада, як замовник транспортних послуг, не може вимагати того, щоб перевізники автомобільні випускали на рейси або взагалі вигравали конкурси з автобусами середньої і великої міськості. Ну, маршрутки, я взагалі вважаю, це приниження людської гідності. От більшість чернігівських маршруток там з розірваними сидіннями, з прокуреними салонами. Ну, я не знаю, як там люди їздять. Ви самі користуєтеся маршрутками? Дуже рідко. Ну, якщо так випало, що потрібно їхати громадським транспортом, обираю або тролейбус, або автобуси середньої міськості. Маршрутками намагаюся не користуватися. Тобто ви бачите от на період карантину рішення в тому, щоб люди пересіли на велосипеди все-таки? Ну, зараз погода не дозволяє, а от влітку, як саме влітку, зараз можна влітку вирішити? Весною це було можливо. Ну, влітку багато хто і користувався велосипедами, і багато хто і пересів на велосипеди. Так. Ну, зараз вирішення проблеми... Якщо немає тролейбусів, то проблему, звісно, не вирішити. Але і скасуванням пільг, обмеженням, цю проблему також не вирішити. Тому що людина, якщо потрібно їхати в лікарню, то вона поїде. Але незрозуміла просто логіка такого рішення. Ми не обмежуємо пільги, а ви просто заплатіть. Ну, тобто, все одно ви можете їхати в тролейбусі, але тільки платіть. Хоча кошти за пільговий проїзд наступного місяці ЧТУ подасть свій розрахунок і отримає компенсацію за пільговий проїзд. Невідомо, з яких підстав. Ну, про те, яким може бути рішення щодо транспорту, якщо не обмежувати пільговий проїзд, слухаємо далі у коментарі начальника міського управління транспорту Олександра Рижого. Інший вихід – це тільки зупинка громадського транспорту і переведення громадського транспорту в спецрежим, як ми працювали весною, коли було початок даної епідемії. Чим швидше місто буде виходити з карантину, з червоної зони, тобто і рішення буде скасовано, і знову транспорт буде працювати, як і працював всі містяни, які мають будуть користуватися цим всім. Ну, до речі, рішення про обмеження проїзду в транспорті в громадському прийнято ще сьогодні і у Запоріжжі. Там пільговий проїзд обмежений тільки для пенсіонерів за віком, але залишається для всіх інших категорій пільговиків, як, наприклад, для чорнобильців, ветеранів війни, людей з інвалідністю. Пане Олександре, от таке рішення, чи правильне? В принципі, таке рішення, воно більш логічне, обмежити пересування громадським транспортом пасажирів, пенсіонерів за віком. Там 60+, щоб вони краще сиділи вдома, коли всі їдуть на роботу або з роботи. Начальник управління транспорту каже про те, що зупинити транспорт, то знову ж таки, якщо відкрити постанови державної комісії, якими мала б керуватися міська комісія, то там, якщо в інших містах запроваджується обмеження роботи транспорту, дистанційне навчання, то для Чернігова
протокол Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки від 23.10, яким мала б керуватися міська комісія, там передбачено лише три заходи. Це обмеження якихось культурних заходів, окрім автовистав, там, обмеження щодо соціального обслуговування людей похилого віку і ще одне, інші розважальні заходи. Все. Ні жодного обмеження, не на роботи дистанційне, громадського транспорту немає. Не на дистанційне навчання, не переводять дітей, не обмежують роботу торгівельних центрів. І цим рішенням Державної комісії мала б керуватися міська комісія. А вона прийняла ще на підставі того від себе дистанційне навчання і ще на додачу обмежила пільгове право, хоча ще в березні цього року Уповноважена Верховної Ради з прав людини сказала, що такі рішення, які приймалися навесні ще обмеження пільгових категорій, проїзду пільгових категорій, вони є незаконними і мають бути скасовані. Це є на сайті Уповноваженого омбудсмена і можна переглянути цю інформацію. Подивитися. Ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Алло, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Алло? Да, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, назвіться. Я слухаю вашу передачу. Працюючий пенсіонер. Працюю, бо маленька пенсія. Весною, коли була подібна ситуація, працюючим громадянам давали пропуски. Можна і зараз зняти цю напругу. В години пік працюючі їдуть за пропусками. Щоб не їздили, скажімо, люди, якісь там в особистих справах. Хоча бувають різні ситуації. Якщо вже людина їде в особистій справі, терміново їй потрібно, пенсіонер, вона заплатить і буде їхати. Але навіть не це головне. Закон – це вища норма в нашій країні. І дуже турбує, що на місцевому рівні керівники порушують норми закону. Ви бачите, що в нас в країні відбувається? Треба, якщо буде керівник, дивитись на норму закону, то його підлеглі і всі люди будуть поважати закон і один одного. Дякуємо. Я підтримую виступаючого правозахисника. Він правильно підняв питання. Дякуємо. Як вас звати? Назвіться, будь ласка. Ви не дуже вдячна. Не захотіла пані назватися. Дякуємо вам за те, що висловили свою думку, пане Олександре. Я, в принципі, правильно. Не знаєш, як поступати, поступай по закону. Це все дуже просто. Органи місцевого самоврядування діють у відповідності до Конституції, законів України, постанов Кабінету міністрів. Все, крапка. Як в законі написано, так вони і мають діяти. А вже скасовувати, обмежувати права, там щось... свої якісь нововведення запроваджувати, вибачте, поза межами їхньої компетенції. Пане Олександре, повернемося до вашого позову до суду. Скільки може тривати розгляд у справі в суді? 23 листопада призначено підготовче засідання, і після цього, якщо все буде добре і з'являться відповідачі, то, в принципі, впродовж 60 днів має відбутися розгляд справи. Це згідно з Кодексом адміністративного судочинства України. Скажіть, будь ласка, якщо ви виграєте в суді, якою може бути відповідальність? Ви позиваєтеся до виконкому Чернігівської міської ради, До виконкому, як орган, який створив міську комісію, а оскаржує рішення саме міської комісії. Якою може бути відповідальність? В даному випадку я прошу визнати це рішення пункт протоколу про обмеження прав пільгових категорій на проїзд незаконним. В подальшому буду позиватися в порядку цивільного судочинства. Якщо визнається рішення незаконним, то вже буду позиватися. У мене буде підстава для позову саме до Чернігівського тролейбусного управління. До Чернігівського тролейбусного управління, як до підприємства, правильно? Так. Добре. Пане Олександре, дякуємо вам за розмову. Суспільне буде слідкувати за розвитком цієї справи і будемо вас інформувати. Будь ласка, залишайтеся з нами, повернемося до цієї студії за кілька хвилин і поговоримо про протест батьків проти дистанційної освіти і саме про якість навчання. Ви
Ви дивитеся програму «Сьогодні головне» в студії Ірина Мельник. Сьогодні в Чернігові під стінами Чернігівської міської ради відбувся мітинг батьків проти дистанційного навчання. Що саме не влаштовує батьків, проти чого вони протестували під міською радою? Про це поговоримо із Людмилою Цвітаєвою, організаторкою акції. Пані Людмило, вітаємо вас в студії «Суспільного». Про те, як дистанційне навчання позначається на якості освіти. До нас в студії завітала і Яніна Тимошенко, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Чернігівської міської ради. Пані Яніно, вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Програма «Сьогодні головне» виходить в прямому ефірі. Телефон студії 67 87 33. Ви можете зателефонувати і поставити свої запитання учасникам програми. Не будьте байдужими, особливо, якщо ваші діти навчаються в школі і щось вас не задовольняє. Також ми чекаємо на ваше запитання у Телеграмі та Вайбері за номером 093-23-00-123. Ну і почнемо ми із самої акції, пані Людмило, з чим саме ви не згодні, як батьки? Є ряд причин, чому ми саме не згодні. Я спробую зараз назвати найголовніше. По-перше, дистанційна освіта обмежує... Ага, пані Людмила, зачекайте, будь ласка, одну хвилиночку. Ми почнемо, пані Яніно, з вас, тому що технічні проблеми у нас зі звуком. Пані Яніно, отже, у зв'язку з дистанційною освітою, чи розробляв центр, який ви представляєте, спеціальні методики для вчителів, саме те, що стосується дистанційного викладання? Ну, спеціальні методики, вони вже всі давно розроблені Міністерством освіти, і на різних платформах вони є. Єдине, що Міністерство освіти і науки випустило у жовтні методичні рекомендації, відповідно до яких потрібно працювати. Це був наказ, яким було затверджено положення про дистанційну освіту. І відповідно до них були роз'яснення. Потім на основі цього положення вже управлінням освіти і центром, який я очолюю, були розроблені рекомендації саме стосовно нашого міста Чернігова, які були доведені до відома педагогічних колективів вже безпосередньо. Педради шкіл вирішували, чи використовувати той чи інший метод, спосіб чи форму роботи і організації дистанційної освіти. А чим різнилися рекомендації Міністерства освіти від тих, що ви їх розробили? Чи ви їх вдосконалили, чи адаптували для Чернігова? Ми їх адаптували, скоріше, для Чернігова. Те, що ми взяли найголовніше, найцікавіше з тих рекомендацій, вже оскільки ми мали досвід запровадження таких елементів навесні, то ми трошки розробили свого, додали те, що ми бачили, що воно потрібно і має бути. Пані Людмила, ну і давайте розкажіть, будь ласка, чим не задоволені батьки, що саме вас не влаштовує в дистанційному навчанні? Спроба номер два. Так, є ряд причин, по яким батьки вийшли сьогодні на акцію. І не тільки сьогодні, це вже третя акція. Чому ми вийшли? Дистанційна освіта, вона не покриває 100% дітей. Згідно з опитуваннями, які відбулися в Києві, 78% дітей мали доступ до дистанційної освіти. Адже необхідно мати комп'ютер, планшет, стабільний інтернет. Але законом України про освіту і Конституцію України гарантовано доступ кожного до якісної освіти. Також ми знаємо, що 38% сімей в Україні отримують допомогу як малозабезпечені. Питання, чи можуть ці 38% сімей купити своїм дітям після того, як навесні всі не працювали, зараз купити комп'ютери, планшети, ноутбуки. А якщо в сім'ї двоє дітей, троє, а якщо мама вчитель, і їй потрібен цілий майже день комп'ютер, а якщо однокімнатна квартира, ну, тобто дистанційна освіта зараз не підкріплена технічно, так, як би хотілося. Також освітній омбудсмен в Україні провів опитування. А що з приводу інтернету, наприклад? Інтернет є тільки у 87% учнів, і це в обласних центрах. Ми не кажемо зараз про районні центри, маленькі села і ПГТ. Там інтернет до нуля так от наближається. Поганий інтернет у 10% і немає інтернету у 3%. Тобто 13% вже вилетіло з освітнього процесу на підставі відсутності інтернету. Комп'ютер є тільки доступ до комп'ютера у 66%, у 20% він є частково. Тобто це про те, що я казала, що двоє дітей, мама вчитель і так далі. Це ви говорите зараз про загальні дані по країні, це, так? Це, да, опитування про освітній омбудсмен. Да. 12% вилетіло, вони взагалі без комп'ютера. В Чернігові такі дослідження, опитування не проводилося. Батькам в чатах шкільних закидували опитування, чи є у вас інтернет, чи є у вас комп'ютер. І там була не 100%.
пані Людмила, окрім доступності навчання, чим ще не задоволені батьки? Так, добре. Наступне питання... Я прошу вас бути лаконічною, тому що у нас не так багато часу, на жаль, на розмову. Наступне питання – це що собою являє термін дистанційна освіта, дистанційне навчання. Це навчання, яке використовує платформи, новітні, педагогічні, психологічні і інформативні технології. Де зараз відбувається навчання? Навчання відбувається де завгодно, але не тільки не на цій платформі. Вона так і не створена досі. 8 місяців карантину, 3 місяці літніх канікулів. А давайте ви зробите паузу, і я от буду просити пані Яніну коментувати те, що мені не згодні батьки. Давайте почнемо з доступності. От як центр, який ви представляєте, і Міністерство освіти врахувало те, що не всі діти мають і комп'ютери вдома, і доступ до інтернету? Спочатку, коли була весна, ми проводили таке опитування. Дійсно, воно було в чатах батьківських, і виявилось, що таких дітей набагато менше, ніж ми очікували. Оскільки є елементи синхронного навчання, а більшості це асинхронне навчання, коли учні можуть в будь-який зручний час для себе використовувати ці матеріали, то можна використовувати навіть телефони. Навіть якщо батьки з'являються вдома вже в другій половині дня, коли приходять з роботи, то можна взяти цей телефон і викачати необхідні матеріали ввечері. То я точно не можу пригадати цю цифру, але десь близько 30 дітей всього по місту заявили, що вони не можуть це використовувати. А скажіть, будь ласка, чи є методика, от як вчителю працювати при дистанційному навчанні з такими дітьми, які не мають вдома комп'ютера і не мають звідки взяти інформацію? Ми користувалися телефонним зв'язком і доправляли, вчитель, класний керівник, відносив роздруковані матеріали до учнів додому, були в нас такі випадки. Зрозуміло. Прошу, пані Людмила. До телефона. Опитування освітнього омбудсмена. 81% дітей використовують саме смартфони. І це ще один причина, чому ми протестуємо проти дистанційного навчання. Уявляєте собі дитину, яка і так живе в смартфонах, і ще вона використовує смартфон для навчання. Крім того, у дітей недостатньо вольових якостей для того, щоб відкласти TikTok, Instagram, YouTube і дійсно займатися навчанням. І повернутися до навчання. Да, ви маєте на увазі, якщо йде урок? Так, начальник відділу освіти зазначив, що мінімум 30% навчання мають проходити на платформі Zoom. Мінімум 30% навчання. Батьки кажуть, що в деяких школах, в більшості шкіл, навіть немає цих 30%. Це сайт школи, на який викладаються завдання, це вайбер, куди фоткаються просто завдання і викладаються. Давайте тепер попросимо пані Яніну прокоментувати. Ви спочатку ще говорили, що немає платформи освітньої, де можуть проходити ці навчання. Скажіть, будь ласка. Це мала бути розроблена міністерством, здається, в 2017 році оголосили про розроблення такої платформи, але вона дійсно не розроблена, і ми на це впливати не можемо ніяким чином. Це треба задавати питання безпосередньо до міністерства. Щодо наших матеріалів, так, дійсно, положенням офіційним, затвердженим наказом МОНу, передбачено не менше 30% онлайн-контенту. Це не тільки платформа Zoom, як ви зауважили, це, можливо, Google Meet, є деякі варіанти. І наші вчителі їх використовують, ми постійно моніторимо цю ситуацію, ми перевіряємо. І я точно знаю, що вже на цьому тижні дуже багато вчителів почали проводити і конференції, і в Zoom, і в Google Meet, і виходять на них і учні, і не тільки учні. На цьому тижні ми почали проводити батьківські збори в такому режимі. Вже велика кількість батьків їх відвідали, і розумієте, коли батьки виходять на прямий діалог з вчителем, не щось там за спиною обговорюють, то вони бачать, що вчитель відкритий до них, можна йому поставити це запитання очі в очі через Zoom. І можна вирішити його за 2 хвилини, не накручуючи ні себе, ні дитину, ні вчителя, і все буде набагато спокійніше. Пані Аніно, скажіть, будь ласка, а чи є норма, скільки онлайн-уроків має провести вчитель, там, наприклад, через Zoom чи через Google Meet? І друге запитання, якщо дитина, наприклад, не розуміє той чи інший матеріал, чи є якась норма, щоб вчитель проводив онлайн-консультацію? І як часто це можна робити? Онлайн-консультацію ми запровадили якраз з власного досвіду, це саме для міста Чернігова. Ми запропонували школам, щоб, якщо вчитель має тижневе навантаження менше 3 годин, щоб раз на 2 тижні він проводив онлайн-консультацію, де він не буде учням давати в онлайні матеріали, де він буде просто з ними спілкуватись по тих питаннях, які учню не зрозумілі. Тобто дитина зможе поставити питання. Якщо вчитель має навантаження 3 години і більше на тиждень, то це раз на тиждень така консультація.
Ну, зрозуміло. Пані Людмила, ви не погоджуєтеся, так? У мене є аргумент з приводу цього. 30% на зв'язок з онлайн-зв'язок вчителям, да, на тиждень. Добре, а як же 9-ті випускні класи? А ДПА, а ЗНО, алгебра, геометрія? Тобто виходить фізика і хімія, що весь інший матеріал дитина має освоювати самостійно. Якби діти могли освоювати самостійно шкільні матеріали, то навіщо тоді взагалі школи нам, так? І в чому ще один мінус дистанційної освіти, що вона не врахувала індивідуальних особливостей дітей, їхніх психологічних особливостей і їхніх фізіологічних проблем. Що ви маєте на увазі? Деталізуйте, будь проблеми ласка. З зором. В Україні 2 мільйони дітей мають поганий зір. І це не інвалідність. Це здорові діти, які мають проблеми з зором. Кожного року сліпне 250 тисяч, втрачає зір. Це не повна втрата зору, а інвалідизація у зв'язку з втратою зору серед дітей на четвертому місці. І ми відправляємо дітей на дистанційну освіту, давши їм смартфон 81% для того, щоб вони там цілий день навчалися, і виділивши консультації з вчителем раз на 2 тижні. Тобто дитина 2 тижні нічого не розуміє у фізиці, і потім раз на 2 тижні вона зможе запитати все, що їй було незрозуміло за 2 тижні. Ну, пані, ми зробимо паузу в нашій розмові, тому що маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Добрий день. Да, назвіться, Світлана, будь ласка. Світлана, город Чернігів. Слухаємо вас. Я хочу, слушаю маму і слушаю руководство освіти. Мені, от ця мама, якщо заболіє полкласу, і тоді не буде ні до математики, ні до рисування, а еще детки заразят и родителей, и сестер, и братьев. Понятно, всем тяжело. Тут надо войти в ситуацию, как учителям. Очень учителям тяжело. И это зависит еще от учителя, как это все преподать и как это все объяснить. Вот. И я считаю, что тяжело и родителям, и учителям. И всем надо войти в ситуацию. Надо как можно меньше, чтобы дети болели. А потім це все пройде і все наладиться. Я вважаю так. Дякуємо, спасибо. Пані. Дякуємо, Таня, вам за те, що висловили свою думку. Прокоментуйте, будь ласка. Можна, будь ласка, да, от пішла, пані Світлана, да? Хвилюється про те, що діти почнуть ходити в школу і захворіють, і зросте захворювання. Добре. Що ви можете на це сказати? Найскладніше питання законності ведення дистанційної освіти я залишила на десерт. В законі України, да, у нас є закон, яким ми всім керуємось. Конституція України, є закон України про освіту. В законі України про освіту сказано, що жоден документ, наказ, інструкція, будь-який норматив, будь-який інший вид документів не може зменшувати право і форму дитини на освіту. Тобто самим законом вже передбачена ця неможливість. І що виходить, що комісія з техногенних з питань техногенної безпеки приймає протокол. Тобто протокол не відноситься до закону. Протоколом по закону, по статті 2 закону України про освіту, не можна обмежити закону, не можна обмежити право дитини на освіту. Тобто я хочу сказати пані Світлана, да, яка дзвонила, що, по-перше, це обмеження відбувається незаконно. Ну, давайте законні підстави. По-друге, ми за добровільний вибір. Батьків зараз позбавили вибору. Тобто ні я не можу вибрати, ні ви, наприклад, не можете вибрати. Якщо дитина в зоні ризику, якщо батьки переживають, хтось в сім'ї хворіє, ви пишете заяву і просите перевести вашу дитину на дистанційну освіту. І дитина переводиться. Хто хоче, пані приходить Яніно, до школи. Ви вбачаєте в цьому порушення? Можна я задам питання? Скажіть, будь ласка, в якому класі ваша дитина? Мені дуже цікаво. Моя дитина навчається в початковій школі. Початково? Але я тут зараз представляю інтереси всіх батьків Чернігова. Бачите, мені дуже дивно. Мене запросили на передачу поспілкуватись з батьками дітей, які мають якісь певні проблеми. Зараз я чую просто підготовлену, не знаю, юристом кимось інформацію, якусь загальну. Я сиділа після мітингу і 2 години я вас не перебивала. Готувала. Я вас не перебивала. Підготовлену інформацію, яка має загальну статистику, якусь, яку може кожен побачити на сайтах, в інтернеті, освітній омбудсмен, це все дуже класно. Але ми ж зібрались поговорити конкретно про наші чернігівські проблеми. Да, якщо ця мама, вона має дитину, яка ходить до школи, то які в неї конкретно можуть бути претензії, проблеми до дистанційної освіти, якщо пані вона її ну, не користувалась? Тут в студії ми сьогодні цілий день були на зв'язку і вирішували, хто саме від ініціативної групи батьків ну, прийде. Я не можу і прийшла відповідати пані Людмила, за техногенну і вона виступає комісію. Від імені батьків, від імені групи Зрозуміло. Батьків, які протестують проти дистанційного навчання. І скажіть, будь ласка, от ви чи,
Пані Людмила говорить, що це рішення незаконне про дистанційне навчання. Що ви думаєте з цього приводу? Є Міністерство освіти і науки, яким затверджено положення, і ми не робимо дистанційне навчання, ми продовжуємо навчання з елементами дистанційних технологій. Навчання з елементами дистанційних технологій. Так, як це врегульовано в рекомендаціях Міністерства освіти і науки. Дякую вам за відповідь і маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Будь ласка, слухайте нас. Здравствуйте. Да. Добрий вечір. Як вас звати? Мене звати Світлана. Я хочу вам сказати, що у нас два учні. Один 11, другий 8. І, наприклад, хвізика до 10 часов зробити одному учню, а до 10-го другому учню. І воно не з'єднується, воно не виходить ні в одного, ні в другого. Зрозуміло. І що ви робите в такій ситуації? Ну, один учиться, а другий ні. Зрозуміло. Пані Світлано, дякуємо вам за те, що зателефонували, висловили свою думку. У нас ще є запитання, коментар, вірніше, від Юльчик, так звати нашого глядача, у Вайбері. Пише російською мовою. Добрий вечір. Школи не готові к дистанційному обученню, пише Юльчик. 3% учителей із класу працюють в Вайбері в виді переписки. Остальне просто збрасують задання або сайти на сайт школи. Разві це обучення, запитує наш глядач. Ну, дійсно, в нас були створені сайти для кожної школи. Ми обрали платформу Google Site, де кожен вчитель викладає матеріали, які він вбачає за доцільне. В нас є поняття академічна свобода кожного вчителя, який може нею користуватись. Але ж адміністрації кожного закладу щотижня перевіряють контент, який викладений на сайті. І я впевнена, що формулювання «просто викладають певні матеріали», воно не відповідає дійсності, оскільки ми вже з весни ми мали такий досвід, і зараз ми дуже швидко перейшли на ці наші сайти-платформи і використовуємо їх доволі якісно. Пані Аніно, скажіть, будь ласка, от в березні ми спостерігали те, що вчителі дають завдання і дають дітям посилання на уроки своїх колег. Це можуть бути колеги із інших міст. От наскільки, згідно з методикою, допустимо, що вчителі використовують матеріал своїх колег? Зараз, і який відсоток такого осені, матеріалу так, має бути? Ми поставили вимогу не більше 60% запозиченого контенту і 40% авторського контенту, в який можуть входити як презентації, відео, власні тести, якісь розробки, будь-який контент. Це ж не обов'язково має бути відео, як думає багато людей. Якщо вчитель розробив власний тест, не запозичене з якогось джерела, то це вже є власний контент. І 40% для нього – це доволі великий відсоток. Дійсно, ми спілкувалися… Тобто власного матеріалу вчителя власного має бути 40%. Власного матеріалу не менше 40%. Так має використовуватись. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ви в ефірі. Добрий вечір. Алло. Да, добрий вечір. Ми вас слухаємо. Назвіться, будь ласка. Алло. Ми вас слухаємо. Ви в ефірі. Алло. Ну, змушені продовжити Алло. Розмову в студії. Будь ласка, перетелефонуйте нам ще раз, тому що ми вас чуємо, а ви нас ні. А можна, будь ласка, маю змогу відповісти на заяву? Ну, будь ласка, да, у нас відкрита розмова в студії Суспільного. Не можу представляти батьків, якщо моя дитина навчається в початковій школі. По-перше, в нас був карантин 3 місяці. По-друге, у мене є племінниці, хрещені, які навчаються в середній школі. Я знаю ці проблеми. По-третє, у нас є чат батьків, в якому 300 батьків, які кожен день скидують те, що з німецької мови сфоткали завдання, погані якості закинули. З інших предметів завдання просто виблікуються на сайті школи. Скидується Viber. Я вам хочете про Zoom розкажу. Чудова платформа, але вона не захищена. 29-та школа, єдина школа, яка перейшла, наскільки я знаю, повністю на уроки в Zoom. 4 уроки діти приходять на платформі, решту вони освоюють самостійно. Ця платформа не захищена. За посиланням може зайти будь-хто. Це про те, що я не в курсі ситуації. За посиланням може зайти будь-хто. Наприклад, понеділок 2 заняття пройшли нормально, а на 2 заняттях хтось спамив посиланнями на сайти, на порносайти. І 2 уроки були зірвані. Ну,
Пані Ніно. На платформі Zoom є функція, в якій вчитель виставляє допускати тільки тих, кого допустив він. Тому я не знаю, чому вчитель цього не зробив. А щодо, ну, ось мене здивувала поганої якості фотографія там з німецької мови, ви сказали. Да, це батьки, як приклад. А батьки телефонували чи писали в вайбері вчителю? Так. Сурфоткайте ще раз і надішліть нормальну якість. Батьки пишуть вчителям, батьки пишуть запити до директорів зараз. Майже половина директорів, половина всіх шкіл в місті отримали запити від батьків, і багато хто з директорів сказав нам, що, будь ласка, зробіть хоч ви щось, бо ми страждаємо, нас не підготували, вчителям не дали обладнання, не всіх підготували до того, як вести ці уроки. Вони кажуть, у нас очі червоні, будь ласка, хоч ви чогось добитися. Це так говорять вчителі. Да, вони кажуть, будь ласка, відстоюйте хоч ви наші інтереси, інтереси пані дітей. Пані Яніно, у зв'язку з цим запитанням, справа в тому, що для вчителів це також виклик. І вміти користуватися і організувати конференцію в Зумі, ну, потрібні необхідні навички. Скажіть, будь ласка, чи проводив центр, який ви представляєте, от таке навчання для вчителів, щоб вони розуміли, як в скайпі попрацювати, як працювати в Зумі, тому що для багатьох це перший досвід. Річ в тім, що ми проводили такі заняття, починаючи з 2017 року. І сервіси Google ми використовували, були в нас креативний контент сучасного уроку. Це доволі велика кількість вчителів, які мали таке бажання, вони пройшли це навчання. Зараз, на жаль, ми не маємо можливості проводити це очно, але зараз на платформі Edera відкритий дуже цікавий, класний курс, який має назву, здається, дистанційне та змішане навчання, матеріали для вчителя. Пройшовши його, там витрачаєш 2-3 дні і розумієш, яким чином використати найкращу платформу для цього виду роботи або для іншого, і це дуже полегшує твою роботу. Річ в тім, що не всі це бажають використати і піти на зустріч ситуації. Тобто ви надаєте вчителям методичні рекомендації і ресурси, де вони, звичайно, в разі потреби можуть навчитися, як користуватися тією чи іншою платформою. І ми маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло, слышно меня? Да, ми вас чуємо. Ви нас чуєте? Алло, меня слышно? Да, ми вас чуємо. Алло. Тепер нас не чують. Ну, будь ласка, я попрошу наших звукорежисерів налаштувати нам звук, і тоді ми будемо готові ще раз прийняти телефонний дзвінок. Ми продовжуємо далі. Пані Людмила, давайте повернемося до акції. Була сьогодні акція. Ми бачили в сюжеті в новинах, до цього у нас був. Вийшли до вас поспілкуватися начальник управління освіти, так, Василь Білогура. Про що ви домовилися? Чи почули ваші думки і ваші вимоги? Ми дуже вдячні міській владі, ну, взагалі кожному учаснику, який прийшов на цю зустріч. Адже всіх робота, батьки заробляють гроші, але вони змогли прийти. Змогла вийти до нас міська влада, представники. Про що ми поспілкувалися? Про те саме, що і зараз. А були 30 батьків, і кожний задавав свої питання начальнику відділу освіти. І повірте, тих питань, ну, досить. До чого ви домовилися? Що вирішили? Ми попросили у очільників відділу освіти, по-перше, розглянути можливість добровільної згоди батьків на переведення на дистанційне навчання. Це по-перше. По-друге, розглянути всі ці технічні проблеми, які виникли. І по-третє, ми попросили надати результати опитування, який процент все-таки не покритий дистанційним навчанням. По-четверте, це робота з тими учнями, які не покриті навчанням. Вони пропускають навчальний матеріал. Я пам'ятаю себе, якщо ти пропустив математику один урок, то все, ти вже потім випав з цього навчання. Англійську мову так само, дудас пропустив, і все, і ти вже нічого далі не розумієш. Ми піднімали тему, чому закриті бібліотеки, які були в селі та закриті. Чому закриті гуртки і секції, але відкриті кінотеатри? Чому закриті музеї? Чому зараз у дітей немає доступу до всестороннього розвитку? Я розумію, карантин, ми всі дуже переживаємо. Ті питання, які ви піднімаєте про закриття музеїв і бібліотек, це рішення приймає державна комісія, а не місцева. Державна комісія з питань техногенної екологічної так, безпеки я розумію, і надзвичайних ситуацій. Але кінотеатри і розважальні центри. Тим більше, що ми в червоній зоні Чернігів знаходиться. Є червона, так, є протокол цієї комісії, так, і там червона зона не тільки ми. В кожного регіону свої обмеження. Тобто в деяких червоних зонах можна ходити до школи, в деяких червоних
червоних зонах можна майже все. Тобто є, я так розумію, більш червона зона і менш червона зона. От якось ми отак от більш червона зона вийшла. А страждають діти? Бо це експеримент. Ви знаєте, дуже швидко плине час нашого ефіру, і нам вже час завершити. І я хочу, щоб кожна з вас попросити вас зробити підсумок і висновок, ну от як бути далі, як дітям дистанційно навчатися. Пані Аніно, давайте з вас почнемо. Знаєте, хочу єдине один, єдиний меседж до всіх. Учасниками освітнього процесу, відповідно до закону України, є не тільки вчителі, учні, це і безпосередньо батьки. Тому мені дуже хочеться, щоб цей симбіоз, він працював, щоб батьки не бігли якось, опонент мій сказала, що ми написали заяву до адміністрації, щоб вони просто спілкувалися з вчителем з приводу того, які є проблеми в їх дітей. Я впевнена, що більшість вчителів піде на контакт, і всі ці проблеми вони відпадуть самі собою, тому взаєморозуміння всім нам, ми всі намагаємось бути кращими, всі намагаємось в цій ситуації, в якій ми опинились в червоній зоні, вийти з неї достойно і якнайбільше дати знань нашим дітям. Добре, дякую вам, пані Людмило. А щодо діалогу, батьки тільки за діалог. Але коли батьки несли заяви до директорки шкіл, у нас є підтвердження відео, директор однієї із шкіл, він навіть не прийняв заяву у матері. Він попросив її вийти з кімнати. Заява про що була? Давайте уточнимо. Заява про підстави для переведення дітей на дистанційну освіту. Просили копію рішення педагогічної ради батьки у школи. Так? Але директор школи навіть не прийняв цей запит і стояв там в коридорі і просив маму покинути клас. А ви можете сказати, в якій школі це було? Ну, є відео, якщо мама захоче це відео опублікувати, ну, ми надамо цю інформацію в нашій групі. Тому ми дійсно за діалог. Ми б дуже хотіли, щоб ми були дійсно повноцінними учасниками освітнього процесу, тому що батькам зараз заборонений вхід в школу. Хоча ми являємося повноцінними учасниками освітнього процесу. Хотілося б дуже... Вибачте, що ви? Та, ну, треба нам завершувати, закінчити свою думку. Хотілося, щоб в цьому всьому більше було здравого глузду і був експертний висновок, тому що досі немає експертного фахового дослідження. Які ризики, до чого приведе дистанційна освіта, які будуть наслідки мати ті ж самі студенти. Ми сьогодні навіть про студентів не поговорили. Але студенти на дистанційному освіті, на дистанційній освіті, які будуть хірурги, інженери і так далі. Що діти – це ще не найбільше зло порівнянні із студентами вишів. Так. Пані Людмила, ну і вже зовсім останнє і зовсім на завершення. Скажіть, будь ласка, до чого ви домовилися сьогодні? У вас був мітинг протесту. До чого ви домовилися? Сподіваюсь, нас почули. Ми обіцяли зробити колективне звернення від усіх присутніх і надати його міській раді на розгляд. Добре, дякую вам за участь в нашій програмі. Ви дивилися програму «Сьогодні головне». Суспільне в Чернігові буде ще в своїх ефірах піднімати тему дистанційного навчання і якості освіти. Ну, а на сьогодні у нас все. Дякую за увагу. На все добре.